Прокуратура Німеччини не встановила осіб, причетних до підриву газогонів північних потоків. Повідомив про це генеральний прокурор Пітер Франк. За його словами, слідчі вивчають предмети та сліди, знайдені на судні, яке, ймовірно, використовували для здійснення підводної диверсії. Чиновник додав, прокуратура поки не може зробити достовірних заяв з цього приводу, а надто щодо виконавців. Прокоментували перебіг розслідування у Сполучених Штатах. Координатор з нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі заявив, що Вашингтон не причетний до вибухів на північних потоках, а всі сторони повинні забезпечити незалежне та безперешкодне розслідування цієї диверсії. Нагадаю, що низка західних медіа заявляє, що за вибухами стоїть невідома група осіб, яка підтримує Україну. Звинувачення відразу відкинули у Києві. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна не має відношення до інцидентів у Балтійському морі. Зараз наші союзники проводять три національні розслідування щодо вибухів на північних потоках. Ми не збираємося поспішати. Розслідування ще тривають. Ми вважаємо, що це була диверсія. Сполучені Штати ніяким чином не причетні до неї, незважаючи на повідомлення іноземних медіа. Але нам потрібно дати можливість слідчим продовжувати роботу. І вона має йти безперешкодно і без будь-якого впливу чи тиску. Понад півроку вони чекали, щоб обійнятися із своїми батьками. До України повернули дітей із Херсонської та Харківської областей, яких утримували в таборах в окупованому Криму. Що довелося пережити родинам? Як повертали дітей? Як вони там опинилися в окупованому Криму, розповість Софія Норенко. Сімнадцять дітей вдалося повернути додому завдяки благодійній організації Save Ukraine. Їх утримували в Криму в таборі понад 6 місяців. За даними організації, там досі залишається ще 61 дитина. Більшість дітей із Херсонщини, двоє з Харківщини. Батьки розповідають, у жовтні 2022 року в школах запропонували повести дітей на оздоровлення. Проте побачити їх знову вдалося аж у березні. Директор, класні руководителі, які були в школі, ну, 6,5 місяців ждали, дождались. Не всім батькам довелося їхати по дітей до Криму. Вперше у досвіді організації Save Ukraine 4 маленьких українців вдалося повернути за дорученням. Із них троє – діти Дениса з Херсону. І були труднощі у процесі проходження перевірки, коли мам допитувала на території Російської Федерації ФСБ, то саме якраз найбільше труднощів і мала та мама, яка мала доручення на цих трьох діток, яких сьогодні повернули тато. Діти Дениса розповідають, у таборі сумували за домом. Вихователі не говорили, коли за ними повернуться. Єдине, що давало надію, це розмови з батьками по телефону. Ті обіцяли, що скоро заберуть. Нам говорили, що нас привезуть тільки на 2 місяці. Основно мені на 2 місяці привезли. Заставляли ходити на всякі мероприятия і вбирати пляж. Мені не пояснювали, вони просто говорили, що треба йти туди, тому що ніхто в корпусі не повинен залишатися. Повернути дітей в Україну батькам було непросто. Ну, у нас маршрут такий був. Ми спочатку з Києва на поїзді до Хелма їхали, та по Польщі. Потім нас автобусами довезли до польсько-білоруської границі, там вже нас підхватив автобус. Ми потім пересікли з Мінська воздушну територію, білорусько-російську, летіли ми на самоліті. В аеропорту Домодедово нам там вместо 2 часов пришлось 9 часов рождати. У російському аеропорту перевіряли телефони і допитували всіх. Та попри складний маршрут і ризики, мами були готові на все, щоб повернути дітей у родини. І не лише мами. За 13-річною онукою Анастасією поїхала бабуся. Мені ніхто нічого не говорив, навіть не обіцяли, що їх можуть повернути. Наоборот, говорили, що ви ще і вивезуть далі куди-то. У Save Ukraine застерігають, із таборів маленьких українців можуть перевести далі або віддати в російську родину. Лише за офіційними даними, Московія насильно утримує понад 13 тисяч українських дітей. Проте реальні цифри можуть бути більшими. Софія Норенко, Орест Пона, 5 канал.
Британський принц Вільям відвідав українських біженців Польщі. Візит був неанонсованим. Його підготовку тримали в таємниці з огляду на безпеку члена королівської сім'ї. Принц Вільям завітав до центру біженців у Варшаві. Від початку Великої війни там знайшли прихисток сотні громадян України. На зустрічі діти зіграли з принцем настільний теніс та розповіли про жахи російської війни. Також Вільям відвідав британських військових у місті Ряшеві. Принц зустрівся з міністром оборони Польщі Маріушем Блащаком та оглянув експозицію військової техніки. Марафон «Незламна країна» далі буде в етері 5-го. Поговоримо про ситуацію довкола Бахмуту та Авдіївки. Також нагадаю, що зараз повітряна тривога лунає по всій території України, тому не ігноруйте її, будь ласка. Завжди з тобою і в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5-го каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Спілкування з жінками – це мій коник. Який? Золотий. Золотий коник. Золотий коник – легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном 0800 200 600. 0800 200 600. Біль може стати перешкодою. Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. З кремом Долгіт можна й пішки. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. Купуйте зі знижкою 15%. Долгіт крем 150 грамів в аптеках Аптека АНС, Аптека Копійка і Аптека Шар. Клячі східці, вже ноги не ходять. Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає? Та яке там здоров'я на шостому десятку? Я так думав, доки не спробував Геровітал. Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Запитуйте в аптеках. Бажаємо здоров'я та аптека твоєї родини. Геровітал Енерджі та Геровітал Плюс – 500 і 700 мілілітрів зі знижкою 10%. Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр ДАР пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від нікотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. ДАР. О, картоплі нема. Принесеш? А вже ж. А сина щось прихопила. Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов встаєш до роботи. Мазь живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах. Опа. Живокост вилає, живокост повертає. Рух. Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи великий об'єм мазі 100 грамів. Кіно. Телебачення. Спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.